If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back from home. Ми починаємо от з історії. Ми не поховали отих макетів, бо їх десь і трудно заховати. І ми їх накривали, але так побачили, що потрібно, скажімо, експонувати. І ми починаємо, скажімо, з цього залу. Розказуємо про архітектурну цю пам'ятку, коли вона була збудована, ким вона збудована. Могли би щось трошки розповісти, так, я не кажу, щоб змістовно повністю провести екскурсію, нагадати людям, жителям міста Червонограда про нашу історію, про цей палац, і про їх господарів. Ми зараз з вами живемо в 2022 році. Перше, що якщо ми говоримо про цей рік, це є рік війни. Але, скажімо, для нашого міста це ще є така і ювілейна дата, тому що 2022 рік – це є 330-річчя міста Христинополя Червонограда. І зрозуміло, коли ми говоримо, скажімо, такий про ювілейну дату, то ми говоримо про те, що місто було засноване в 1692 році. У всякому разі, в цьому році йдуть спогади про те, що власник Христинополя, засновник Христинополя Фелікс Казимир Потоцький звертається в цьому році до короля Польщі з проханням надати статусу міста поселенню, такому поселенню, як Христинополь. Ну, поселення Христинополь не отримало такого офіційного статусу міста, але саме оця дата, 1692 рік, вона війшла в його історію. Тут, де ми з вами знаходимося, колись був замок. Замок, дерев'яний замок. А, скажімо, хто є, бував в нашому місті, ви знаєте, що тут з боку тече річка Західний Буг, чуть-чуть далі йде і його доплив притока річка Солокія. І саме в цьому такому, скажімо, в тому такому місці, в тому трикутничку закладається місто Христинополь. І це таке було дуже гарне оборонне місце, тому що з одного боку річки, з іншого боку були такі розливи, було там очарі, і гарне таке природнє, таке охоронне місце було. І засновник міста Фелікс Казимир Потоцький називає це поселення в честь своєї дружини Кристини, Христинополем. У нашому Христинополі жило, ну, скажімо, тоді в Христинополі жило 4 покоління Потоцьких. Отже, був перший засновник, потім був засновник Фелікс Казимир Потоцький разом з своєю дружиною Христиною, які збудували замок дерев'яний. Далі було друге покоління, Фелікс, цей Йосип Потоцький, Юзеф Потоцький і третє покоління Францишек Салезій Потоцький. Оцей найбагатший із Потоцьких, з роду Потоцьких. І саме він на місці дідового дерев'яного замку будує розкішний палац. І це є палац середини 18 століття. Ну, це не тільки був палац, це і був такий палацо-парковий комплекс, тому що ми бачимо і палац по центру, де жила родина, ми бачимо великі господарські будівлі, ну і від палацу аж до річки Західний Буг протягався парк. Коли ви глянете, скажімо, на цей макет, ви не побачите парк, ви побачите тільки клумби біля палацу, тому що якби ми ще тут зобразили парк,
хто би нам треба було ще таких два макети зробити. Ну, я зразу хочу сказати, що в нас тут в Чорнограді живе дуже такий також відомий художник і геолог по спеціальності Сергій Солодкий. Саме він, Сергій Солодкий, виготовив ці макети, які у нас експонуються в музеї. Це оцей макет, плюс у нас макет є греко-католицької церкви і монастиря отці Василян. У нас є макет римо-католицького костелу і монастиря Бердандинів. У нас є макет синагоги і макет дорожнього хреста. Це все виготовив Сергій Солодкий. Ну, а от, скажімо, є от там збоку стоїть і синагога, і стоїть і придорожний хрест. Отже, Фелікс Казимир Потоцький разом з своєю дружиною Анною, саме, скажімо, вони будували, за їхніх часів будувався цей палац. Ну і ми так бачимо, що палац мав таку замкнуту шестикутну форму. На даний час залишилася лише оця основна частина палацу. А у ті бічні крила і оцей передня частина палацу, вони вже є втрачені. Єдине, що якби ви йдете на вулицю, отут, де ми з вами, тут ви в нас фотографували працівників, з лівої сторони там ще видно мур. І цей мур, це не просто є мур, це є зовнішня стіна палацу. Зовнішня стіна палацу, її, скажімо, підмурували такими ще хвилями, і вийшов мур. І до цього часу видно, мур так, знаєте, є недобре обшукатурений, вже повлітала штукатурка, і видно віконниці, дверні пройоми, що вони є там за, ну, заліплені. Знаєте, йдуть такі давні такі розмови, це їх не можна назвати легендами, бо це є такі правдиві історії, що від палацу і до костелу, до теперішньої церкви Володимира, можна було пройти підземелля. Що були такі підземні ходи. Ну, раз люди, а якщо ми тут хочемо зорієнтуватися, де є костел, то костел є, скажімо, отут, десь отут костел і стоїть. Ну, дійсно, можна було б пройтися, тому що і в нас і зараз під палацом є підземелля, де ми проводимо різні і заходи, скажімо, є підземелля з однієї сторони і з другої сторони палацу. І такі ж підземелля мали бути, скажімо, і, скажімо, під тими палацовими крилами. І такі ж підземелля мали бути під господарськими будівлями. Зрозуміло, що можна легко було по таких підземеллях перейтися і до цього костелу. Але йшла ще така розмова, що не тільки від костелу, тобто де зараз церква Володимира, можна сюди було зайти, що можна було навіть зайти і до костелу, до монастиря отці Василіан. Але... Знаєте, і, ну, якщо від костелу до монастиря отці Василіан, ну, то тут же, можливо, і був якийсь проритий хід, знаєте, проритий хід. А решта це все були такі... Але ще були розмови такі, що було навіть на протилежну сторону річки з східної сторони. Чи таке можливо? І розкажіть, може, про цей канал, який там частково був транспортний, і який від... палацу Потоцького йшов до річки Західний Буг. Його тут не відображене, але я бачу по історії, що він там ще залишився і ще є навіть той канал у заглиблення. І всі говорять, що він був колись працював для замку Потоцьких і якби транспортною. Знаєте, скажемо, отже, перше було питання про підземний перехід. Під річкою. Ну, мені, наприклад, особисто ніхто не розповідав про те,
що переходили під тими підземними ходами через річку. Я розпитувала наших шахтобудівників, скажімо, чи можливі чи таке можливо. Ну, вони кажуть, що таке неможливо, тому що в нас близько підходять підземні води, і ті підземні води, вони би затопили оці ходи. Тобто, що, а щоб ще й під річкою, то вже нові технології. Такі нові технології би мали бути. Ну, тобто, вони так якби заперечують, що таке може бути, щоб можна було вийти аж на другий берег річки. Ну, це є це. А за канал, отже, коли будувався палац, ну, я казала, що це був палацо-парковий комплекс, то подавалася дійсно, так, скажімо, в нас там є карта-схема проєкту, як виглядав проєкт. І цей палацо-паркового комплексу, це все, скажімо, все створювалося за проєктом П'єра Ріко де Тірігайла, скажімо, ця вся будівля, далі парк. І за проєктом річка, був проритий канал від річки Солокії, і він, цей канал, скажімо, він переходив до парку, були такі механічні помпи, ще, скажімо, які також помпували воду. І були відповідні каскади, щоб вода спускалася по каскадах. Отже, канал від річки Солокії, він проходив через оті всі канали, які були вириті в парку, і вода вже подавалася до річки Західний Буг. Тобто, було б якби таке рішення прийнято? Таке інженер. Було б прийняте рішення, ну, але про те, що це був якийсь такий транспортний, то про таке не пишеться. Ну, то по відчуттю, що річка Західний Буг, вона має протяжність, плюс Солокія. Я думаю, що якісь вантажі, можливо, з господарських, наприклад, там територій, наприклад, з території, от звідки Рата тече, Солокія тече, от з тих західних. Прорита була Солокія, Рата, вона трошки і вище йде, спадає. Так. Ну, а Солокія, ну, розумієте, вода подавалася до парку. Ну, хіба, можливо, хто на човні хотів переплисти з Белза до Кристинополя? Ну, я думаю, що, можливо, якісь були такі теж зв'язки, ну, тобто геологи теж, які будували той замок, або люди, які рекомендували, бачили, що тут сходяться різні три річки, і можна і дерево доставити легше, і багато... Куди? До палацу? Ну, наприклад, для будови палацу, чи там в той момент. Ну, знаєте, бо я знаю, що багато річок використовують, і в горах. Річку Західний Буг, особисто, скажімо, річку Західний Буг використовували як транспортний засіб. По річці Західний Буг сплавляли дерево. Ну, то, що якраз я про це я хотів сказати. Про це ви говорите. Але, бо це так. Але я думала, ви кажете про тому, по тому каналу. Ні, канал він використовувався як для подачі води для парку. А річка Західний Буг, вона дуже інтенсивно використовувалася саме для сплаву дерева. Ну, то і воно було дуже важко дерево доставити в таких масштабах, а по річці воно собі... А по річці, тим більше, що в нас тут було багато дерева, скажімо, ще до того часу ліси є. А коли ми говоримо про ті давніші часи, скажімо, 18 століття, 19, сплавлялося дерево, так. Ну, напевно, тоді природа була не трогана і було гарно. Ну, колись і річка була чиста, вода була чистенька, що кажуть, що із річки можна було і пити воду. У нас тут дуже багато було різних риб. Та я знаю, що і з Ради ще можна було... Рата і Солокія особливо, да. Вони такі були дуже чисті, щоб вугри тут водилися. Так. Я знаю, що з Рати можна було там на початку, навіть зараз. Ми б їздили колись десь відпочивати, там де пристань оті всі, то там ми навіть набирали і варили уху.
Я знаю, про які ви краї говорите, я теж там була. І там більш-менш чиста рада, я б не сказав, вона іменно вже звітом ти б'ється, якби з-під землі вже більш-менш чистіша вода. Ну, бо там витоки йдуть, да. Знаєте, а тут, ви вже були десь. А тут вже територія вже йдуть, і вугільна обробна територія. Ну, тобто, знаєте, річки були дуже такі, як би сказати, забруднені в часи Радянського Союзу. Поля були розорані, дуже багато хімікатів давалося в поля. І річка... Зараз немає стільки хімікатів. Але технологічно воду з річки використовують, одні беруть, другі назад вертають. І екологічні служби не завжди встигають контролювати. Я думаю, що в подальшому буде. Ну, шкода, бо в нас навіть в Чорнограді немає пляжу, де можна відпочити. Нам так дуже потрібна набережна, так потрібна відпочинкова зона. А колись була атмосфера така, що в 90-х, що всі ходили загоряти, сім'ї. Всі ходили загоряти сім'ями. Ну і зараз ходять загоряти. Так, але вже не так масштабно, як колись. Але людям потрібно відпочивати, потрібно гарну набережну, скажімо, за часів, скажімо, якщо ми говоримо від початок 20 століття, до тої часів, доки Кристинополь, скажімо, особливо в 30-х роках, люди ходили, мали набережну, і не там, де ми зараз маємо набережну. Ну, мені скажіть, якщо люди хотіли піти до річки, куди вони йшли? Ну, куди? До Солокії. До Солокії, от правильно ви кажете, до Солокії, як старе місто, до моста. До моста і там від моста, старого там, де моста, і є там ще така дорожка викладена. І до Бугу. І туди, як до вулиці, Бубинського. Там, де царське село, говорить. Не до царського. Не там до царського села ви не дійдете. Ага. А від дорога від моста і наліво, до Бубинського, там де вже поселення старого міста. Де поселення, тоді був Новий двір, там, скажімо, це вже початок був Новий двір? Так, це був Новий двір. Новий двір від моста і до... Слідуючого моста. Там навіть і до слідуючого моста теж, так. Це все був Новий двір. І там було старе русло Солокії. І було старе русло Солокії. Ага, я вже знаю, де то є. Там, де якраз зараз ті забудови, приватні забудови. Там люди ходили, але... І там був розлив. Там були розлили, але там така була дорога, була викладена камінням, там ще зараз є таке каміння. Кам'яна така дорога, там залишки. Трошки дамби було. Ну, то не то, що дамби була, там була дорога, там була вулиця. Там, де церква на старому місці, біля того магазину, біля того... Ви не так говорите. Але воно йшло звітом, те русло. Якщо ви їдете на Львів, їдете на Львів і стали на мості, але на Львів через старе місто їдете. Так. Зайшли, дорога йде і в праву сторону, і в ліву сторону. Вулиця йде. Ви перейдіться туди, що в праву сторону йде. І ви там ще побачите, там ще маючи бути залишки, там була викладена каменем дорога. Ну, воно вже там все понищилося. Буде нагода, то підемо, подивимося. Ще десь там воно є. Отже, і там є фотографії, що 30-х років, коли жителі міста Кристинополя там собі ставали, там, знаєте, і фотографувалися на березі річки. На березі річки, так. Є, але і вже, скажімо, люди любили ходити і до моста Нового через річку Буг уже. Через річку Буг, там був такий гарний міст, не той, скажімо, на Радехів, не той, який зараз є, він був... А той німецький, так? Ну, австрійський. Австрійсько-німецький. От він був той міст, то... Там вже формувалося. Там також фотографувалися біля того мосту, так, біля мосту. Ну, але більше відпочивали тут, скажімо... На Солокії. На Солокії, стара частина міста Кристинополя.
Але ця частина зараз, де місто, то воно було фактично якби в лугах і було болото фактично. Ну, було пониження тут. Було пониження, але, скажімо, зараз місто Червоноград. Місто Кристинополь, старий, це от ця частина, де ми з вами знаходимося. А сам Червоноград, він вже розростався на території земель Клюсова, ну і... І так з розвитком шахти будували ще помешканці, і шахтарі приїжджали, і їм видавали, і вони переселяли з одної квартири в іншу квартиру. Наприклад, якщо ви, переселення було. Якщо ви, от скажімо, читаєте газети чи що за 53-й, 4-й, 5-й, 6-й, 57-й, 58-й роки, і написано, що в центрі Червонограда відбуваються якісь акції, то ви не подумайте, що то йде мова про Нове місто. Це все йде мова про старе місто. Місто. І як, наприклад, там які там 50-ті, чи там 6-й, 7-й рік, 7-й, 8-й, якось там називається рік, і написано центральна магістральна вулиця, і по ній відбуваються змагання. Центральна магістральна – це і теперішня вулиця Святого Володимира. І школа була одна тут. І школа була одна. Одна, а потім вже... Називалася середня школа міста Червонограда. І вона якраз була біля замку Потоцьке. Вона була в палаці Потоцьке. Спочатку вона була в монастирі отці Василяна, потім вона була отут в цьому в палаці. І багато приїжджало з різних якби, країн, навіть і регіонів. Навіть. Ну, це радянський світ. Я просто зі слів історії різних розповідали, що, наприклад, зустрічалися, вчилися тут в школі, ну, в четвертій зараз, ну, якби колись тут була перша школа. Це була перша школа. Перша школа, якщо мені пам'ятаю. І місто, як вже шахти розробляли тут ті поклади, і будувалася частина нижче, все нижче і нижче і нижче. І люди заселялися, поселялися. Я маю на увазі, що з 60-х років, як розбудовувалось наше місто. Іменно, з 50-х років. З 50-х вже, з 50-х. 50, Народний дім в якому? 1960? Будувався в 1960 році, а здали його, вже, це був подарунок 1960. Року. Ага, зрозуміло. Ну і багато є фотографій там, локацій. Ну і фактично бувало також, що шахтарі квартири в сім'ї розросталися, отримували більші квартири, ті, що новоспечені приїжджали, квартири залишалися їм, і так передавалося. Не було такої колись приватної власності, а квартири якби давалися державне. Це вже все було державне майно. І, скажімо, оці будинки, оті приватні, ну як тепер на старому місці, uh-huh. так, будинки, індивідуальне за будівництво, то скажімо так, це все належало комунгоспу. І вони надавалися окремим сім'ям. І комунгосп роздавав окремим сім'ям. Так, це все було державне майно. Все було державне. Не було. Майно. Тому це люди вже забулися, що колись все було державне, навіть квартира ви була знаєте, державна. Що? Це як вам сказати, колись було все державне. Це було все приватне, але людей повивозили. Людей колись вивезли. До війни там, чи після війни? Це в 46-му році, скажімо, вивезли всіх українців. В 51-му році вивезли всіх, ну, виїхали поляки. І залишилося майно. І от воно вже стало державним. А до того, ну це те саме, щоб зараз такий... нас всіх вивезти і скажемо, є так... державне майно. Це в нас позабирали. Це в людей позабирали це все майно. Це так само, як зараз, от тоді в історії, і зараз повторюється після воєнний синдром, тобто переселення назад, встановлення права. Так само, і, наприклад, якщо на Сході зараз відбувається якби захоплена територія, фактично, якщо от ми від виїхали, якщо назад будуть вище. Повертатися, і знов будуть якісь виясняння, ще щось. Я думаю, що ну важко це про це говорити, але я думаю, що ми мусимо через це пройти, через ті моменти. Ну, скажімо, це вже наші попередні покоління, вони перейшли через це. Так. Бо я маю також довідку свого батька, що от їхню родину виселяли в 1946 році.
І от тепер є такий папір, от видали в архіві папір, що вони лишили хату, вони лишили таку ту забудову, вони залишили стільки-то поля. Розумієте, все, люди виїхали. А щось може розкажіть зараз, перше хотів спитати за цей цвинтар, що тут був на Володимира, там десь є єврейське було поховання, що зараз... Це не на Володимира, це як вулиця? Туди, це є вулиця так, між Шевською і Залізницею. Так. І знаю, що там місце виділили для того, щоб відзначити. Ну, там є пам'ятник. Ви приїжджали з Аргентини, діаспора. Ну, бачу, просто сам вживу застав. І знаю, що там. Але хотів спитатись іменно за кордони, бо в нас Західна річка був завжди, якби являлася кордонами між Україною і Польщею. І тут якраз виходить, частина була і українська частина була, і тут ми межували з Сокалем. І як це відбувалося? Можливо, ви географічно трошки розказали людям, як відбувалися кордони іменно, і як історично, як воно мінялося. Ну, ви так сказали завжди. Не завжди. Так було кордон з 1939 по 1951. Я не говорю про воєнний період з 39 по 44 рік, поки йшла війна. Отже, з 39 по 51 рік був. Бо тут ті дзоти будували якраз. Ну от, отже, це все була, скажімо, Польща. Польща була і на території, скажімо, був з лівої сторони був. Це була Польща, і Польща була і Кристинополь, і Белс, і я говорю наші терени, і Сокаль, і Бендюга, це все була Польща. Але в 1939 році був підписаний пакт Ріббентропа-Молотова, договір між Радянським Союзом і Польщею, і Німеччиною, про розподіл Польщі. Ну, і коли почалася, от вже скажемо, Друга світова війна, 1 вересня 39-го року, то німці напали на Польщу, ну, з заходу, а 1 вересня, а радянські війська 17 вересня перейшли Збруч. Це є між Тернопільською і Хмельницькою областю річка, так? Перейшли Збруч. І ось тут, за тим пактом Ріббентропа-Молотова, за домовленістю між Радянським Союзом і Німеччиною, кордон мав проходити по Солокії і по Бугу. І от, отже, 1 вересня німці напали, а кордон між Радянським Союзом і Німеччиною почав городитися уже наприкінці 39-го року. Вже восени почали вони його городити. Тому ми говоримо, що кордон пішов з 39-го року, і кордон цей був до 1941 року. В 41-му році німці нападають на Радянський Союз. Німці нападають звідки? На наших теренах? З Кристинополя. Нападають на, скажімо, на Радянський Союз. Ну, а радянські терени почалися вже з кінця 39-го року, так будемо казати. І в 40-х роках Радянський Союз на своїй новій території будує доти, які є на тій стороні. Отже, ті доти, які ви бачите по правій стороні, по-перше, вони є по правій стороні Солокії, вони є по правій стороні Бугу. Оті, нам треба перейти річку, так? Угу. І оце все було збудовано в 1940-1941 роки.
Німці нападають на Радянський Союз, ну ті доти їх якби і Радянський Союз не втримали. Німці перейшли. Потім, коли німці в 44-му році вже поверталися, так вони перейшли. Ну і кордон, ну гнали німці, так, і кордон знову вже городиться в 45-му році. Ну так. Коли війна закінчилася, так? Городиться кордон, ну і цей кордон буде до 1951 року. В 51-му році новий договір між вже Радянським Союзом і Польщею про вирівнювання так кордонів. І кордон посувається з річки Буг і Силукії на це місце, де він зараз. А оці, ще хотів спитатися, бо багато, ну і в нас було, і в Сокалі були поселені євреї, і в Белзі, і тут у нас, в Чорнограді, ну фактично були, історично так склалося, що вони коли... Всі галицькі містечка, були більшості були, скажімо, такому населення, ну вже, як ми говоримо, і з Мостиська, століття, і перша половина 20-го століття, там переважало єврейське населення, тому що єврейське населення займалося торгівлею. І тут якраз всі шляхи проходили. І воно, скажімо, і тому в Константинополі було таке велике населення. І ще коротко хотів за визвольний рух, бо я знаю, що от іменно вже з Радехівщини, от іменно ті території села, багато походження, ну, які входили в УПА, в МАУНСО, іменно це вже та територія, навіть наш той ліс, є якісь моменти там, і де вони там переховувалися і трималися, і переміщалися іменно ця територія. Чи ви могли би щось в загальному сказати? Ну, в загальному я би вам так сказала, підіть на Клюсівський цвинтар. Знаєте, де Клюсівський цвинтар? Біля першої школи, там є старий цвинтар. І там на цьому цвинтарі є така символічна могила. І на тій могилі є таких якби три знаки, таких три стели. І на тих стелах є вибиті прізвища жителів міст. Тобто три стели – Крестинопіль, Новий Двір і Клюсів. Тобто це списки тих людей, які боролися за визвольний рух в ті часи. Тому що якщо ви будете на старому Крестинопільсько-Новодвірському цвинтарі, знаєте, де він, Крестинопільсько-Новодвірський цвинтар, де є каплиця Вишневських, там також є дві могили. Є могила українським січовим стрільцям, ну, українській галицькій армії, і там є могила польським воїнам, які загинули у цій війні 1918 рік, 19-й рік. Отже, це на Крестинопільсько-Новодвірському цвинтарі, бо то правильно казати Крестинопільсько-Новодвірський, не тільки Крестинопільський, тому що там був цвинтар, де ховали крестинопільців і жителів Нового Двору. А ми говоримо, коли за цю визвольну вже війну, то ми говоримо вже про Клюсівський старий цвинтар. І от там є, от, гляньте на ті стели, там є ті списки, що погинули. Добре, тоді будемо завершувати цю гарну екскурсію історичну про наше місто. Думаю, мешканці подивляться, поставлять лайк, підписуються і прийдуть сюди в музей. І прийдуть до нашого музею, музей ще послухаєте. Щоб ми провели екскурсію і тут, скажемо, ну і можна і по місту. Все, дякую, успіхів вам, вашій роботі. Будьте здорові і миру. В першу чергу перемоги і миру. Все, слава Україні. Героям слава.